Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. У нас сьогодні тепло, дуже тепло. Це південь Одеської області, південь України. Сьогодні буду різати волотисту гортензію і поділюсь з вами, як це роблю. Буду стригти сьогодні оцю гортензію. Це волотиста гортензія Silver Dollar. Вона в нас росте вже 3 роки. І прийшла вона трирічним саджанцем. Тобто їй вже 6 років. Виходить так. Так, підходимо сюди і дивимось отак зверху. Бачимо, що є гілочки, які йдуть всередину. Такий же принцип, як і у троянди. Все, що йде всередину, зрізаємо. Отак. Правила такі ж самі. Секатор повинен бути чистий, обов'язково оброблений або антисептиком якимось, або спиртом, що є. Так, далі. Дивимось. Оця теж йде. Бачите, вона всередину і вона перетинається з цією, тому я її зріжу. Отак. Так, далі. Далі я дивлюсь, що в мене є старі гілки. От дивіться. Оце перший рік гілочка. Оце другий рік гілочка. Оце третій рік гілочка і оце четвертий рік гілочка. Тобто у цієї гілки вже 4 роки, вона стара. І ми бачимо, що і тут і маленькі тоненькі пагони вже. Тому її треба зрізати повністю всю. Все. Всі зрізи точно так, як і у троянди, обробляємо обов'язково. Так, ну оця, бачите, перший рік, другий рік, третій рік. Це ще можна залишити. Так, тепер дивимось. Тепер обрізаємо самі пагони. Можна залишати на одну бруньку, на дві бруньки, на три бруньки. Дивлячись на те, який пагон. Якщо він міцний, товстий, то можна і три залишити. Як вам це бачиться? Формуємо кущ. Формуємо так, щоб всередину нічого не йшло. Ось теж йде всередину. Тут три пагінці. Зрізаємо. Оця теж йде всередину. Зрізаємо. Залишаємо дві. Отак майже кругом по дві залишили. Я буду залишати на дві бруньки. Отак. Оця гілочка тонша, то я залишу їй одну бруньку. Так, далі. Тут дві і тут дві. Мені потрібно, щоб він був компактний, тому багато я не буду залишати. Ось дивимось, тут пошкодження. Але на всяк випадок я краще відріжу його. Ну і гілка сама вже не така молода. Ось перший, другий, третій, четвертий рік. Тому я, мабуть, її зріжу отут. Так, тут дивимось. Одна, дві. Зрізати
теж потрібно, як і над трояндами, не менше 1 сантиметра залишати до бруньок. Не різати отак, отак. Не різати отак коротко. Бачите, над самою не можна. Ось, що тут є? А, ні, чисто. Точнісінько, як і на трояндах, може бути таке ж саме хвороба, примерзла. Якщо зріз у вас буде темненький, то треба різати до живого, не жаліючи. Так, 1-2 на 2 ріжу. Тут 1-2 на 2 ріжу. Тут 1-2 на 2 ріжу. Так. Тут на 2. 1-2. Так. Тут маленька зовсім, тому я зріжу на 1 її. Такий гахайний кущик. Так. От. Дивіться, теж бачите, який край. Все, я її зріжу. Не буду шкодувати. Отак зріжу. Отут. Бачите? Отак. Все, чистеньке. А отут може видати, от бурничка є, то вона може мені ще пагін дасть цього року. Так. І залишилось у нас 1-2. Ося. 1-2. Ося. Так, і от тут дивлюсь, що мені залишити. Або цю, або цю. Або обидві. Просто залишу на одну бруничку. А, ні, тут дві. От, дві. Ну, ось так виглядає тепер обрізана золотиста гортензія. Для чого різати гортензію? Вона, звісно, і так буде рости без обрізки. Але уявляєте, скільки потрібно їй сил витратити, щоб викормити всі оці гілки, які я позрізала. І вона згодом буде погано квітувати, усихати. І врешті-врешт може їй пропасти. А обрізка стимулює гарне рісне квітування. Обрізка запускає процес ходу соку. Ну і охайний кущик виглядає охайно. Тому краще кожного року обрізати. Так обрізала. Надіюсь, вам це стане у пригоді. Відео. Всім до побачення. Пока-пока. Слава Україні. Слава ЗСУ.